Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі дві години проводимо разом. Почнемо із ситуації на війні та довкола війни. Росія від початку травня все більше поступається ініціативою війні проти України і реагує на дії Києва замість того, щоб активно просуватися до власних воєнних цілей. Так заявляють у розвідці Великої Британії. Як зазначається в повідомленні розвідки, протягом травня Росія 20 ночей завдавала односторонніх ударів безпілотними літальними апаратами і крилатими ракетами по глибокому тилу в Україні. Росія не досягла значного успіху у своїх ймовірних цілях із нейтралізації вдосконаленої ППО України і знищення українських сил контратаки. На місцях вона передислокувала сили безпеки, щоб реагувати на напади партизанів на заході Росії. У розвідці зауважили, що в оперативному плані російські командири ймовірно намагаються створити резервні сили і розмістити їх там, де на їхню думку, відбудеться українська контратака. А зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Іван Якубець, військовий експерт та екс-командувач аеромобільних військ України. Пане Іване, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, Росія втрачає ініціативу, зазначає британська розвідка. Йдеться лише про той факт, що вони встають в глуху оборону, чи йдеться ще про певні якісь події і тенденції на фронті? Ні, ви праві. Вони практично зараз стоять в обороні і очікують нашого наступу. Для того, щоб цей наступ для нас був зіпсований, нам був зіпсований, що вони роблять? Вони роблять контратаки із останніх сил, я так можу сказати. Напружуються, проводять контратаки по всьому практично фронту. Ну, на основних 5-6 напрямках, ми знаємо. Це від Куп'янська до Дністра, не до Дніпра, до Дніпра. Ну, практично до Вугледара. Тому, що можна сказати з цього приводу? Завдання цих дій саме в тому, щоб ми не могли вільно переміщати свої резерви уздовж лінії фронту для накопичення їх в визначеному районі для нанесення масованого, проведення масованого наступу. Тому стоячи в обороні, намагається не дати нам зосередитися війська на тому чи іншому напрямку, який нам потрібен. Цьому теж сприяє і наступні дії, особливо ці ракетно-дронові удари, які пройшли протягом травня місяця. Знаєте, вже біля 17 таких ударів, практично через день, а то й більше, по два рази на день. Вони їх провели. Мета, яких складає, крім нанесення нам урону і морально-психологічного тиску на наше населення та політичне керівництво. Ще й в тому, щоб ми не могли рухати вільно свої сили і засоби протиповітряної оборони. Вони дуже налякані тим фактом, що, пам'ятаєте, в Брянській області на території Брянська збили в один день 4 літальних апарати Петріотом на дальніх підступах до кордону з Україною. Кілометрів там 50-40 було десь, а може трошки більше. Тому вони налякані цим, і щоб ми не перемістили свої засоби протиповітряної оборони ближче до лінії фронту, чим знівелювали їхні можливості по ударам армії авіації. Ви знаєте, вони зараз налагодили питання щодо нанесення бомбових ударів керованими бомбами зі своєї території по нашим військам та нашим об'єктам. А якщо наші зараз підтягнуть туди смарт-СТ або Петріот якісь установки, то вони це не зможуть робити. Тому це теж завдання таке. Ну і існує ще третій напрямок зараз. Розвивається ситуація в Білгородській, Курській областях з приводу дій російських корпусів визвольних. Що тут можна сказати, що ми очікували, що вони більш масово переведуть війська. Але вони бояться нашого наступу і туди переводять, скажімо так, все, що їм не потрібно на фронті. Тому на сьогоднішній день можна сказати однозначно, що Росія чекає, напружено чекає нашого наступу, генерального наступу, і робить для цього все, збирає всі свої сили і засоби для того, щоб як можна було впевніше відчувати себе в такій ситуації, ну і зірвати нам наступ або значно обмежити його виконання.
Вчора російські говорящі голови були змушені коментувати події у Москві, змушені були коментувати атаку дронів, і це вже, власне кажучи, не Бєлгород. Тут просто так не замовчиш цю історію. Так от речника Путіна Піскова питали про цю атаку дронів, він сказав, що російська ППО спрацювала добре, а на уточнююче питання, так а чого дрони у вікна москвичів залітають і вибухають, Пісков відповів: я все сказав вам. От, то як спрацювала ворожа ППО? Як спрацювала? Погано спрацювала, що тут казати. Не готові вони до цього. Масштаби Російської Федерації вони значно перевищують наші. Ми влаштували протиповітряну оборону проти дронів досить швидко. Я рахую, так, десь протягом місяця ми вже навчилися все це питання вирішувати в досить таких високих відсоткових показниках. А їм треба працювати ще далеко до того, щоб хоча б до половини нашого успіху дійти. Ну, що можна сказати, що безумовно, удари дронів, які були проведені на околицях Москви, вони свідчать про те, що ми наближаємося і набираємо сили для того, щоб наносити відповідні удари по їхнім містам і об'єктам в глибині території, як це вони роблять по нашим. Це дуже важливо, і це треба нам розвивати, підтримати, і на це не жаліти наших особистих коштів, щоб саме наша промисловість, наші виробники робили і досконалюють такі дрони, і вони могли нести більш міцні заряди. Що там заряд зараз? 10-20 кілограм максимум. Ми бачили ущерби від цих вибухів не дуже такі суттєві. Але морально-психологічний тиск є дуже серйозним. Тому будемо підтримувати наших виробників і вимагати від нашого політичного керівництва, щоб вони видавали більше грошей на розвиток цих засобів ведення збройної боротьби. Що стосується Росії, як вони і коли налагодять протиповітряну оборону проти подібних заходів, то я думаю, це буде, а це потрібно роки для Росії. Безумовно, дуже важливим є питання, що ми вже достаємо до таких об'єктів, як Москва. Це, безумовно, дуже важливо. Цікаве значення взагалі цієї атаки дронами на Москву. От багато хто каже, що воно в основному таке інформаційне, так, щоб створити певний шок і відчуття незахищеності у росіян. Хоча тут є один цікавий нюанс стосовно військового значення. Ось пропутінська балерина Волочкова зняла звуки, як у неї там на Рубльовці вибухає, сказала, що там поруч військова частина. Ну і аналітики інформнапалм дуже їй подякували, визначили, де це саме. Ну, окрім жартів, все ж таки, яке основне значення цієї атаки? Ми, на мій погляд, морально-психологічне. Саме головне, морально-психологічне тиск на громадян столиці Російської Федерації і загалом на політичне керівництво Росії теж. Не те, що тиск, а показати, що на якої межі вони опинилися. Оце головне завдання, на мій погляд. Безумовно, такі напади, удари треба проводити хоча б через день, через два, для того, щоб наростало питання морально-психологічної нестійкості населення, щоб люди почали вимагати від Кремля приймати рішення, що вони воюють, потрапилися. Це що в нас? У них, точніше, СВО чи в них війна? І далі ще яка війна? Тому, безумовно, це питання має серйозне, важливе значення. Єдине, що в цьому питанні поки що ми в чому поступаємо, в тому, що міцність нанесення ударів, самі бойові засоби, які безпілотники, які наносять удари, у нас поки що, скажімо так, не такі потужні, як шахеди.
Є ще новини щодо терористів Вагнера. Те, що це російське збройне формування, зараз використовує соцмережі, Твіттер і Фейсбук для вербування медиків, операторів, безпілотників і навіть психологів для участі у бойових діях, зокрема в Україні. На таке вказують британські дослідники із групи Logical. Ми багато в етерах говоримо про те, що Вагнер іде з війни, далі Пригожин буде собі набирати армію для громадянської війни, хтось каже. Але чи не применшуємо ми, можливо, нову загрозу від цих терористів? Ви знаєте, ми вже всі загрози від вагнерівських терористів вже вивчили. І більшої загрози, ніж вони робили, вони вже не зроблять. Безумовно, вони намагаються зараз відновити свій організаційно-штатний склад для того, щоб можна було підняти ціну свого значення в діях російських збройних сил України. Російських збройних сил. І ще хочу сказати, що, на мій погляд, тут ще є і глибока внутрішньополітична складова, яку теж треба оцінювати. Перш за все, виступи ці дуже різкі в сторону керівництва збройних сил та держави російської. Це перший такий варіант, не варіант, а напрямок. Другий варіант – це те, що вони все ж таки вибудять з Бахмута і виведуть все ж таки, вицарапують від свої, мабуть, підрозділи з'єднання для того, щоб їх замістили збройними силами. А потім вони покажуть, які збройні сили в них слабенькі і в порівнянні з вагнерівцями. Це теж дуже міцний тиск на те, щоб сказати, що Міністерство оборони Росії не здатне керувати війною і вести воєнні дії ефективно. Збройні сили не годяться для цього. Тому зараз і наполягають, тому що і збройні сили вже це зрозуміли, керівники Шойгу та інші, що треба формувати окремі загони, як Вагнер. Знаєте, і Патріот зараз там у них, і інші там формуються підрозділи, наші найомників. І тому оголосили набор, вони в Росії окупірували це перше, як влада, ці набори. А що залишається Пригожину? Пригожину залишається весь світ. І знає, що там багато є гусей, так званих гусей, які за гроші можуть прийти і повоювати. Проте треба нам свідчити наступне. Ми мало, на жаль, в наших засобах масової інформації розповідаємо про найомників, які воюють на стороні Російської Федерації. І в засобах масової інформації по світу не дуже багато цієї інформації. Треба її розповсюджувати, як ми їх нищимо, як вони тут бідкаються з цими придурками, що керують збройними силами Росії. І так далі. Треба показати весь негативізм цього питання на міжнародній арені для того, щоб якомога більше людей знали, що тут робиться, коїться. І таким чином різко зменшити вагу тих людей, які можуть прийти їм сюди на допомогу, чи чисельність зменшити. Це дуже важлива така дипломатична політична дія, інформаційна наша. З нашого боку, на жаль, на мій погляд, вона поки що не працює. Це свідчить про те, що Вагнер саме так вирішив набрати. В тому, що нібито із України. Це питання теж для нас, знаєте, таке дуже політичне, як контрдія проти нас. Що українці теж згодні воювати за Росію, на боці Росії. І ми їх приймемо в свої ряди і так далі. Це стосується, перш за все, окупованих частин території України, але вони, я читав, наполягають на тому, що і на території континентальної України можна знайти таких. Це такий камішок у нашого рота, як кажуть. Треба з ними, цими питаннями в інформаційному порядку боротися, як на зовнішній арені, так і на внутрішній. Пане Іване, мали ще заяву від іншого, назвемо його так, військово-політичного гравця
фашистської федерації від Кадирова. Він каже, що нові кадирівці прибули у зону військових дій в Україні, і, мовляв, вони там уже десь встали на альтернативних участках фронту на Херсонщині та Запоріжжі. Це цікаво, які там альтернативні участки фронту на Херсонщині, якщо там лінія фронту проходить по Дніпру, можливо, з рибами вони там будуть боротися. Але, як ви розумієте, чому знову дістається от Кадиров, кадирівці, чи це щось означає? Це означає тільки те, що Кадиров на політичному олімпі своєї держави намагається виглядати таким, знаєте, політичним міцним лідером Чечні, який підтримує Росію і здатний вести ефективні бойові дії порівняно з Російською Федерацією або з іншими регіонами Російської Федерації. Це перше. По-друге, що це свідчить про те, що ми повинні з вами розуміти, що якщо вивчити досвід заставання кадирівців, то ми не побачимо їх, крім першого етапу війни, десь так до літа минулого року, не побачимо їх на фронті взагалі. Вони всі в тилу. Тому альтернатива для них – це в тил. Це другий, третій ешелон. Розумієте? Це грабіж, це поліцейські функції внутрі окупованих територій та грабіж цих територій. Це от головне завдання. Я хочу сказати, що настав час вже нанести удар і по Грозному, не тільки по Москві, для того, щоб там люди почали по-іншому думати над цими питаннями. Навіщо вони посилають своїх туди людей, для того, щоб отримати відповідні удари. Тут теж таке питання, я думаю, що нашим політикам потрібно цим задуматися і прийняти якесь відповідне рішення. Хотів вас ще запитати стосовно уламків ракети, яку знайшли ще у грудні. Не у нас на території, а на території Польщі під Бидгощем. Ви, можливо, пам'ятаєте цю історію. Тоді Варшава казала, що, мовляв, ракета та впала російська за невідомих обставин, невідомо як, і взагалі безпеці Польщі не загрожувала. Ну, якось це спустили на гальму всю цю історію. І тут виявляється, принаймні так, як пише видання Wall Street Journal, що ця крилата ракета приземлилася не аби де, а неподалік від навчального центру НАТО. То тут виникає запитання, чи дійсно це було випадково, і чи дійсно Польщі нічого не загрожувало, натівцям? Ну, відверто скажучи, якщо принципово давати оцінку, то дійсно Польщі і НАТО нічого не загрожувало. Це однозначно. А що стосується того, що ракета ця впала у напрямку, в якому лежить учбовий центр НАТО, то можу сказати, що наступне, що 1100 ракет, яких вони випустили по Україні, з якоюсь вирогідністю могла попастися і та одна ракета, яка буде летіти в тому напрямку. Тому тут сказати, що це спеціальний удар по НАТО там і так далі, я не буду так казати, стверджувати, бо не дуже в це вірю. А випадковість такого случаю, коли одна з 1100 ракет по напрямку попала туди, можливий. Пане Іване, дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Іван Якубець, військовий експерт, минулого командувача аеромобільних десантно-штурмових військ України, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Говорили про ситуацію на війні та довкола війни. Ну і от є цікаве повідомлення від видання The Times стосовно легіону так званого «Свобода Росії». Там заявляють, що він зараз вербує росіян для штурму Москви. Не аби що. Боєць легіону «Свобода Росії» з позивним «Цезар» заявив, що російські партизани, які атакували сили Кремля з території України, мають тисячі охочих вступити до їхніх лав і продовжать рейди на кордоні, поки їхні сили не стануть достатньо великими для штурму Москви. Він сказав, у нас є серйозні можливості, у нас є міномети, бронемашини «Стінгери», переносні протитанкові комплекси і високоефективний підрозділ безпілотної розвідки. Він розповів, що в легіоні «Свобода Росії» налічується від 5
сотень до тисячі бійців. Також, за його словами, вони планують збільшити чисельність у міру того, як все більше росіян будуть готові постати проти режиму диктатора Путіна. Цезар підкреслив, що добровольці спочатку будуть отримувати шмат території Росії, який у майбутньому стане плацдармом для наступу на Москву. За планом добровольців, саме тоді почнеться кремлівська кампанія. Цезар наголошує, що усі вони є громадянами Росії. Він каже, ми не злочинці і не приватна військова компанія, як у Вагнера. Усі ми є громадянами Росії, деякі з нас раніше служили в Збройних силах. Штурм на території Росії минулого тижня, як зазначається, став першим випадком тривалих бойових дій на російській території з початку війни і першим збройним вторгненням в Росію з часів прикордонних зіткнень між радянськими і китайськими військами у 69-му році. Що ж, побачимо, ми так думаємо, що згодом, що стоїть насправді за цими заявами, але доволі таки непогано, що це все зараз публікується, особливо в такому виданні, як The Times. Друзі, на цьому робимо невеличку інформаційну паузу. Далі новини на Радіо НВ, і після цього ми поговоримо про те, що відбувається на сході України, як і на фронті, так і, власне кажучи, на тимчасово окупованих територіях. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.